Як добре було відпочивати! Але дома мене чекав сюрприз. Точніше, огірки. Багато огірків. Великих огірків. Зелених огірків. Жовтих. Різних. Дуже багато огірків. І почалось з кетчупом. З лимоном та м'ятою. З морквою та оливками. Квашені з куреним хрону. А ще з томатами, яблуками, персиками, сливами, чорнобривцями, кабачками. Декілька таких жовтяків, що ледве в банку влізли. І старий добрий ніжинський салат. Огірочки ретельно мию. При необхідності замочить на 2 години. Товстенькі, жовтенькі, кривенькі, різні. Головне – без гіркоти. Смачний огірок – це дозрілий огірок, а він не може бути маленьким. Найсмачніші салати – саме з великих овочів. Мої красені солодкі, але все ж таки достиглі, тому шкірку я краще знімлю. Вона знадобиться для підтримання нашої природньої вроди. Я розрізала кожен огірок і впевнилась в тому, що насіння молочне, молоденьке. Воно мені не завадить, а навпаки, дасть багато смачного, чистого, овочевого соку. Кожну половинку нарізаю на брусочки по 1-1,5 сантиметра. Цибульку дещо тонше, але так само півкільцями. Ніжинський салат – це, власне кажучи, і є огірки з цибулею. Тому поєдную ці 2 інгредієнти і перемішаю їх з сіллю. Мені потрібно багато соку. Достигли насіння коріандру. Зелений кріп. Трава естрагону. А ще оцет, олія, лаврушка, перець духмяний та чорний горошком. До своєї заготовки додаю порізаний зелений кріп і все ще раз перемішую. Уже через 20 хвилин салат пустив багато прозорого соку і заполонив кухню сильним свіжим ароматом. Зараз скуштуйте на сіль. У кожну вимиту баночку додаю всі спеції. Маленьку гілочку естрагону, половинку лаврового листка, штук 15 насінин коріандру, по 1 горошині духмяного і по 3 чорного перцю. А також на 1,5-літрову баночку по 1 столовій ложці оцту і по 1 столовій ложці олії. Закладаю салат, трішечки струшуючи банкою для щільності. Як бачите, соку більше, ніж достатньо. Повні банки наливати не потрібно, тому що в процесі стерилізації огірки ще будуть випускати свій сік. А якщо у вас більш сухі плоди, просто долийте води. На дно кастрюлі викладаю дитячу пелюшку. Це може бути рушничок, ганчірка або взагалі нічого. Щільно ставлю свої консерви, накриті кришками, і між банками лию холодну воду. До рівня трішечки більше, ніж половина банки. І 20 хвилин з моменту закипання води в кастрюлі. З 8 кг огірків і кілограма цибулі в мене вийшло 17 баночок закуски.
на смак цей салат. Як варені огірки з вареною цибулею. Я б сказала, специфічний. Як дефіцитне радянське минуле. Але взимку, коли немає свіжих салатів, цей легендарний рецепт має право бути.